Всім привіт, друзі, ще раз. М4-54 Ренегат забирає цього розбишаку за ігрове золото і знижкою до 25%. Хочу вам повідомити те, що сьогодні зранку, як тільки я дізнався про цю новину, записав не дуже добре це відео, тому що тільки проснувся, в мене було всього 20 хвилин на це все. І я швиденько записав, вибачаюсь, Телеграм. І я швиденько все це записав і виклав вам його в не дуже достовірній інформації, та там, як мені писали, А, Б, Е, сходи до лікаря і так далі. Друзі, що ми зможемо взагалі отримати? Ми можемо купити М4 Ренегата з 23 грудня по 26 грудня до 7.00 ранку за Києвом. М4 Ренегат можна купити з повним фаршем за 16 725 золота, знижка 25%. Що ж туди входить? 2D-стиль живим або мертвим для М4. М54 Ренегат, один слот в гаражі, 100% екіпаж з досвідом на 2 уміння або навички, 25 завдань на X5 досвіду за перемогу на М4 Ренегат тільки після виконання множник за першу перемогу. Другий лот – це 9300 золота, Ренегат, слот і 100% екіпаж без досвіду на 2 вміння. І 2D-стиль живим або мертвим для М4-54 Ренегат за 1750 золотих. Якщо у вас немає цієї машини, ви можете її придбати. Так, можливо, будуть Скорпіон, можливо, буде Шкода Т-56, багато різновидної машини, можливо, буде Бурасик. Але, як я й говорив, що буде продаватися техніка за золото в будь-якому випадку. Найбільший лот повинен бути у нас з 27-28 числа по перше число січня. Тобто на Новий рік у нас повинно бути жирні лоти. Так, багато хто говорить, що Бурацьку Шкоду 56 можуть не завести через те, що вони дуже імбові. Я з ними погоджусь, тому що насправді так, це дуже сильні машини, які можуть завести. Але все ж таки, якщо Wargaming все ж таки обожнює своїх гравців на Європі, він буде продавати їх тільки в такому вигляді. Чому так? Дивіться, ви, наприклад, зрівняйте Лесту. Не буду, давайте зараз без наклепів, без всього, щоб не було зараз срача. Магазин Телемарт проводить розпродаж до Чорної п'ятниці. Знижки до 40%. Початок з 21 по 27 листопада включно. Розпродаж комплектуючих, моніторів, ноутбуків, ігрової периферії, модулі пам'яті, крісла, столи та навушники. Дуже багато різних категорій розпродажу, а також бойова перепустка магазину. На сайті проводиться квест з завданнями. За кожне виконання клієнт отримує бонуси. А в кінці буде 2 дні і список товарів, на які можна увести бонуси в замовлення 100% оплати. Тобто виконати ряд завдань та можна отримати товар з акційного списку безкоштовно або за символічною оплатою. Посилання на Чорну п'ятницю в магазині Телемарт буде закріплене в коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі. Але ти напиши коментар, що ти думаєш по цьому поводу. А, по поводу, а, не да, по поводу. Тіпілоїда, кусок, вибачаюсь. А що ви думаєте на рахунок цього? Тому що у Лесті продавалися загалом, я пам'ятаю, СТА-2, там, чи які там СТА, найгірші преми, просто на них неможливо було грати. А тут, як ви бачите, що техніка доволі непогана продається. Ви помітьте, Шпака продавали, Ренегата продавали. Це непогані машини, які можна придбати собі в ангар. Якщо у вас там, наприклад, 5 премій всього в ангарі, ви можете придбати за 9300 золота, якщо ви відкривали, наприклад, коробки. Або якщо у вас є золото. Або якщо ви не донатили, то нічого страшного. Це все буде потім також продаватися за золото, тому що більшість лотів на Європі продається за золото, а не за реальні гроші. Також ось вам стиль, швиденько вам його покажу, що це за стиль, для того, щоб ви розуміли взагалі, чи варто купувати окремо ще стиль, для того, щоб зекономити якісь там 5 тисяч золота, щоб у вас були загалом на вашому рахунку World of Tanks. А хочу вам повідомити те, що дуже дякую вам за перегляд цього відеоролику, вибачаюся за ранішній відеоролик, але все ж таки Wargaming на Європі мене радує. Можливо, вас також буде радувати. І давайте хочу вам ще нагадати, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи хотіли б ви, щоб повернули карту Харків. Та зберемо петицію для Wargaming та відправимо її для того, щоб нам її повернули. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.